Батьківщину. Белорусы приехали с лёгками для чернобыльцев на сумму близу 20 чи 30 тысяч. Узначальував делегацію старшиня ЗБК Микола Ганько, перший ієрарх Білоруської автокефальної православної церкви архієпископ Миколай і шерах інших наших активістів. Вони приїхали в Чорнобиль і навідували Куропати і всі містини. Ось така повість батьківщини із чужиною. Білоруси там і білоруси тут. Дякую. А на наступним, це Акула приїжджав на перший з'їзд згуртування білорусів світу «Батьківщина». І він виступає у парку Янки Купала. Це промова була. Народ ревів від щастя, а це Акула той, який написав ці книжки про білоруську краєву оборону. Ось ця справа здимать. Вельми цікаво, як це менавіта Кастусь Акула був ініціатором закладування згуртування білорусів Канади у 48 годі. Він розпрацював статут, він зібрав сход. І на цьому сході у мене є документ, він є в архіві, комунікат номер 1, бачинка тексту, на їм слови «Белорус», «Белоруска», «Белорусская» сустракаються 17 разів, щоб усі ведали, що це не просто згуртування людей, приїхавших з Білорусі, а менавіта згуртування білорусів. Хто білорус? Той, хто лічить себе білорусом. Хто каже, я білорус, той білорус. Ось так, така політика була. І з тих часов вже пройшло кілька років. І зараз вже третє чи четверте покоління таких пригожих молодих людей. Дякую.